кричать, робить, гургає. Навчилися нових практичних вправ, як дітям розповідати про ліс, залучаючи і задіючи їх голову, їх інтелект, їх серце, відношення до лісу та відношення між людьми і руки. Тобто, щоб вони щось робили, відчували, могли там доторкнутися. І через ці три складові вони усвідомлюють або якось запускають до себе цей ліс. Навчилася більш любити природу, навчилася більше занять з дітьми проводити, навчилася більш у групі працювати, досвід здобула великий. Я вчитель і буду використовувати ці методи навчання, які тут побачила, на Україні, в своїй школі. Від словацьких лісників ми навчилися новим іграм, новим забавам, якісь новим тематикам, методикам. Вони нам дали нові зовсім методи праці в природі, нові методи праці в приміщенні. Як працювати з дітьми, як залучати їх любити природу. І головне, щоб розцвітала природа, щоб ліс красував і милував душу. Досягнути того, щоб діти хоча б на хвилинку цілоденне сидіння перед комп'ютером замінили на рух на свіжому повітрі, не так просто. Учасники курсів попробували зацікавити і водночас щось навчити про природу 25 дітей з основної школи в Нижньому Клатові, з якими вирушили на мандрівку Ясовською пізнавальною стежкою. Було то прекрасне, кіски це зблизька задівалило, бо кіски це позрили до того одразу світла, так, а кокиві там були такі іскрички, а було то просто надгерне. Навіть сам бачило то, що якби їна зложка сроди не була, так би уповне все могло і спрячь. Це не бачу, там біжа на дідину, то це що не то перерови мотілі, а потім то, що на тому дубе смачвічує. Супровід із прожитими враженнями в лісі діти з Нижнього Клатова випробували перший раз. А що це було словацькою і нетрадиційно українською мовами, їм ані трохи не перешкоджало.